розвіяти стереотипи. На Дніпропетровщині обговорили, як популяризувати ковід-вакцинацію. За круглий стіл сіли медики, громадськість, волонтери та влада. Обмінювалися ідеями і досвідом. Що з того вийшло у наступному сюжеті? Пояснити людям, чому варто це робити. На тему ковіду за круглим столом – медики, волонтери та влада. Головне питання – як позбутися страху щеплення та популяризувати вакцинацію. Ми обміняємося мнениями, хто з чим сталкивається, на яких рівнях. Тобто ми розуміємо, що є все одно моменти з возрастами, є багато возражень, з якими все одно приходиться працювати. Ми, ну, как бы, може бути, у кого-то це виходить краще, у кого-то хуже і для кого там, да. Тобто якийсь определений алгоритм по ситуації на зараз, коли ми розуміємо, що багато людей боліє. Як популяризувати вакцинацію, говорять на зустрічах у різних регіонах. Учасники не тільки обмінюються ідеями, але й знайомляться з досвідом інших областей. Так, на Полтавщині волонтери організовують на вулицях агітнамети. На Житомирщині вдаються до виїзних онлайн-трансляцій з госпітальних баз. У Запорізькій області планують відкрити пункти щеплення при церквах. Кожен регіон, він дуже відрізняється від іншого, хоча він думає, що він нічого не робить унікального, але кожен регіон по-своєму є дуже унікальним. І оцей досвід з кожного регіону ми поширюємо. І саме це здійснює таку нову поштовх в роботі. Озброївшись мікрофоном, цікавимося у дніпрян, що потрібно, аби заохотити до вакцинації. Щоб заставити людей вакцинуватися, можна їх попитатися уволити з роботи. От такий один з способів. Предлагати більший спектр різнообразних вакцин. І право вибору, тому що чоловік має сам вибирати. И больше разнообразия, а не только Pfizer, AstraZeneca. У каждого свое внутреннее, какая-то мотивация должна быть. И все, то есть по личным убеждениям. Даже силой не заставят. На Дніпропетровщині вже зробили майже 1 800 000 щеплень від COVID-19. Двома дозами вакцинувалися більш ніж 700 тисяч людей. Щоденно в області працюють понад 30 центрів вакцинації, більш ніж 200 пунктів та 120 мобільних бригад. Дар'я Пшинша, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».